У Черкаському краєзнавчому музеї відкрився новий експозиційний зал. Рідкісні, часом унікальні артефакти відображають шлях до здобуття незалежності України. Знаковий експонат – синьо-жовтий стяг, який підняли у Черкасах на театральній площі ще за рік до проголошення акту. Прапор – це реліквія цієї виставки. Це дійсно в 90-му році, коли був піднятий в Черкасах, це був досить сміливий вчинок на той час і досить ризикований для багатьох. Ті, хто виросли в Радянському Союзі, ми навіть не мріяли, що колись вирвемося з цього іга. Так, бо нас привчали з самого Пуп'янку. Там щасливий комунізм, щасливе майбутнє в комунізмі. Доктор історичних наук Валентин Лазуренко розповідає, фактично Україні набагато більше, ніж 32. Проголошення незалежності у 91-му році – результат вікової боротьби. Історію українського державотворення варто рахувати від року хрещення Русі. Указом президента нашої держави 24 серпня 2021 року про те, що нашу національну історію державотворення ввести від 1988 року, тоді, коли князь Володимир увів нашу державу до європейського цивілізаційного простору. Територія Черкащини стала політичним осередком української держави за Богдана Хмельницького. Черкаський край подарував країні чимало видатних історичних діячів, політиків, науковців. Давайте згадаємо і Федора Швеця з Кам'янки, який зачитував, член Центральної ради, який зачитував акт соборності. Тут з Кам'янського району, тут слід згадати вже наших ближчих, В'ячеслава Максимовича Чорновола, героя України, нашого земляка. Тут слід згадати і першого професора державника, першого єдиного на 90-ті роки, це Станіслава Івановича Губеря. Відкриття нового залу – знакова подія, зазначає керівниця музею. Працювали над його створенням близько року, але збирали матеріали декілька десятиліть, починаючи з кінця 80-х. Багато поколінь наших українців декілька століть виборювали свою державність. І ця боротьба була і кривавою, і трагічною, і сьогодні те саме відбувається. Наші захисники-захисниці так само боронять нашу незалежність, суверенітет, територіальну цілісність.